Друзі, привіт! Наша Тарочка молодець, вона лікується. Хороша, вона приймає всі таблеточки. Де маленька? Їж, їж. Їж, не бійся, чого ти оглядаєшся, не бійся. Жарко тобі, да, маленька, водичка в неї є, не холодна там водичка. На сонечку стоїть, їй не можна холодного. Їж, маленька, он м'яско тобі, такі спиночки чудові. Паштетик, їж, моя хороша. Вона буде їсти. Що, маленька? Ой, ой, моя хороша. Кашляєш іще. Ну, лікар сказав, скільки ще ж я тільки дала днів тобі. Моя маленька, ще ж мало дуже. Лікар сказав, 10 днів обов'язково, навіть до 20 днів. Давати таблеточки, ці антибіотики і сердечні. Моя маленька, ну все рівно, ну трошки не так. Ну все рівно ж не так вона кашляє, як кашляла. А так, маленька, їж. Щиро дякуємо пані Іриночці, пані Аллочці за турботу, за допомогу. Їж, маленька. Такі чудові смаколики від наших хороших підписниць. Їж на здоров'я, поправляйся. Тобі треба гарно їсточки, маленька. Ну, я так зрозуміла, якщо в неї хронічний кашель, то в неї десь трошечки щось вона десь остила, десь попала під дощик і, мабуть, що він вертається. Ну, будемо намагатися проліковувати його до 20 днів. Да, Тарочка, моя маленька? Я завжди прийду, вона мені пожалується, покашляє, да? Моя хороша. І ще хочу щиро-щиро подякувати нашим дорогим пані Вікторії, прізвище на букву П, пані Олічці, прізвище на букву Д, які також нам допомагають, дуже хвилюються, щоб хвостики не хворіли. І ми, наші шановні пані Олічка, пані Вікторія, придбаємо ще ліків для нашої Тарочки. Сердечко треба їй заразом трішечки встановити, тому що вона вже старенька, є серцева недостатність. Ну і кашель ми лікуємо. Кашель треба лікувати обов'язково. Кашель у нас затяжний. Ой, друзі, я сама, як у мене кашель хворію, так це страшне. І місяць, і два, да що там говорить. А якщо хронічний, то він дуже довго лікується. Чи маленька? Під'їла трошки. О, кашляє.